Львів, Сурмів. Нині 5 хвилин до 3-ї пополудня у різних частинах міста прозвучало 7 поспіль звукових сигналів. Нічого надзвичайного не сталося, заспокоюють у ратуші. Правда кажучи, я навіть не чув, бо я йшов слухав музику і от тільки що дізнався від хлопців. Це традиційне навчальне оповіщення населення і заразом перевірка сирен цивільної оборони. 7 сигналів поспіль означають увага всім. Почувши їх, треба вмикати радіо і телеприймачі для прослуховування екстрених повідомлень. Щоправда, львів'яни та гості міста особливо і не зворухобились від голосного реву та зберігали спокій. Знаємо, що 3 – це пожежа, 6 – це ядерна атака, а от 7 не знаємо. 7 – то вже що скажеш. Було цікаво, але не знаю. Наступного разу навчальні сурми лунатимуть у жовтні.